Апеляційний суд Києва відклав розгляд апеляції на вирок Олексію Пукачу на місяць. Він, нагадаю, засуджений за вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Замовники досі невідомі. З частини матеріалів у цій справі зняли гриф таємно. І зараз у Генпрокуратурі створюють комісію для розсекречення документів. На судовому засіданні у справі колишнього генерала міліції побував Володимир Карабан. Апеляційний суд починає розгляд справи Пукача. Минає 20 хвилин і від постраждалого журналіста Подольського суддям оголошена недовіра та клопотання про їхній відвід у цій справі. Приводом стає звернення суду до Генпрокуратури. На нього відповів не генеральний прокурор, а старший слідчий Ткачук. Я протестую, категорично протестую, щоб тут оголошувались фальшиві підкидні документи. Ви порушуєте закон, ви читаєте документ якоби від імені Генеральної прокуратури, який нам написала Генеральна прокуратура. Генеральна прокуратура вам офіційно не відповіла. Ви отримали неофіційну відповідь якогось виконавця. Клопотання про відвід складу суду підтримує ще один постраждалий – колишній нардеп Олександр Ельяшкевич. Присутнім суддям він не довіряє, тому звертається до президента. Петр Олексійович, ви йдете по дуже неправильній дорозі. Петр Олексійович Порошенко, я сподіваюся, що все-таки після сьогоднішнього засідання мы уже не увидим подобных сюрпризов. И, наконец-то, ваши многократные клятвенные обещания о том, что дело Гонгадзе является для вас делом чести, будет реализовано. Прямо в залі суду обвинувачений Олексій Пукач робить заяву. Ткачук, який зараз відповідає від імені Генпрокуратури, також причетний до справи і тиснув на нього. Що в судовий процес по Печерському району судді? Вони возили мене під час суду в Генеральну прокуратуру і создавали ліпові протоколи, ті, котрі вбігав. І це робив Ткачук. Фамілія Ткачук фігурує в мене 13 років, яка заставляла мене не тільки по цій справі, а по іншій обвинити людей, які сьогодні займають великі пости. На це судді пропонують Пукачу не робити емоційних заяв, а все викласти на папері. Тоді всі факти можна буде дослідити. Ми будемо цю заяву писати. Я допоможу написати заяву, скласти її відповідним чином, щоб її внесли в відповідний реєстр досудових розслідувань. І я не знаю, як Олексій Петрович скаже, чи на ім'я суду, чи на ім'я одразу генерального прокурора будемо складати. Розгляд справи вкотре відкладають. Наступне засідання – 19 травня. За цей час учасники судового розгляду зможуть ознайомитися з матеріалами справи під грифом «таємно», щоб на наступному засіданні не сказати зайвого. Володимир Карабан, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.